слухали виступ військового оркестру. А після ставили запитання до захисників. Чому не жаліть? Тому що якщо ми починаємо людей жаліти, не дисциплінуємо їх, не змушуємо працювати, не змушуємо самовдосконалюватися. Майже 200 дніпрян прийшли на зустріч з військовими батальйону «Ахілес», яка проходила у метро. Серед них і Олексій. Хлопець ділиться, як тільки побачив афішу, одразу ж зареєструвався. Я побачив афішу даного заходу, зрозумів, що я маю бути тут, тому що я вважаю, що треба бути в тренді, розумітись на сучасних речах, а війна дронами – це війна сьогодення і війна майбутнього, як я вважаю. А от Назарій в майбутньому хоче працювати правоохоронцем. Каже, захоплюється досвідом військових. Мені дуже цікава робота цих хлопців, дуже захоплююсь їхніми здобутками, досягненнями, тому що зараз дуже-дуже ефективна тема. Ми знаємо, що активно застосовуються ці безпілотники, і я знаю, що у них дуже розвинута медійна система. На зустріч із молоддю Дніпра приїхав командир батальйону Юрій Федоренко. Запевняє, вони – один із найефективніших безпілотних авіаційних комплексів в країні. Почали свій шлях із перших днів повномасштабного вторгнення. Командир батальйону також розповів, чому вони завітали до Дніпра. По містах ми проводимо подібні заходи, коли розповідаємо, що таке батальйон «Ахілес», які переваги проходження служби і що вас очікує безпосередньо після мобілізації на полі бою. Також відповідаємо на всі запитання, які цікавлять нашу аудиторію, яка долучається до подібних заходів. Побратим Юрія Богдан Рижак додає, так мотивують охочих вступити до їхніх лав. По-перше, ми приїхали представити наш батальйон, а по-друге, ми плануємо поставити його так, щоб до нас захотіли йти люди, люди молоді, які якраз мають хист до безпілотних систем. Просто реально вони про це ще не знають. Зустріч із захисниками організував молодіжний центр Дніпра, аби показати молоді, що всі фейки про мобілізацію, всі новини, в яких пишуть, що це страшно, непрозоро, несправедливо, це всього лише фейки. Торік ахілесівці уразили понад 2000 ворожі цілі, знищили 168 окупантів, ще понад 400 поранили. Даниїл Приходько, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».